різниця між мною, Порошенком і всіма іншими. У мене немає офшорів, у мене немає закордонних рахунків, у мене немає компаній за межами України, у мене немає нерухомості за межами України. Все, що я маю в Україні. Оце різниця між мною і ними. І саме тому вони думають про те, як наповнити свої офшорні рахунки, а я думаю про те, як зробити так, щоб українці вернулись додому. І своїх дітей бачили не раз на рік, на Різдво чи на Пасху, коли приїжджають із заробітків. А кожен день, що приходили додому, бачили дітей, обнімали жінку, чоловіка і достойно жили в рідній країні. Це світоглядний конфлікт. Хто на що працює? Хтось на офшори і на свої рахунки, а хтось на країну. От я працюю на країну. І я не хочу, щоб через їхню політику мою країну принижували, щоб нас вважали в усьому світі, що ми ні на що не здатні, що ми слабкі, що ми не можемо без якоїсь там міжнародної ради експертів знайти, обрати чесних суддів, подолати корупцію, навести порядок в країні. Це вони їздять, торгують національними інтересами заради кредитів. А я точно знаю, що Україна має величезні можливості, щоб не побиратися і не брати ніяких кредитів, і не торгувати ні землею, ні зерном, ні національними інтересами, і робочою силою дешевою. Ви ж розумієте, чому від нас МВФ вимагає підняття цін на газ? Якщо хтось не розуміє, я вам скажу. Ключова причина для підвищення цін на газ – це деіндустріалізація. Тому що ціни на газ піднімають не тільки для громадян, а для промисловості. Так. Коли піднімається ціна на газ для промисловості, наша продукція дорожчає. Вона стає неконкурентоздатною. Внаслідок цього закриваються підприємства, люди залишаються без роботи і вимушені їхати за кордон. В результаті деіндустріалізації через здорожчання продукції ми не маємо можливості нашим людям піднімати зарплату. І вони знову їдуть за кордон. У Польщі зарплата 500 євро мінімальна, в Україні 120. Там можна і клубнику збирати, виходить, і заробляти більше, ніж у нас, будучи врачом, преподавателем і так далі, і так далі. Америка на внутрішньому ринку ціна на газ 103 долара. На зовнішньому ринку вона значно більша. Вони тримають низьку ціну на газ для того, щоб створювати преференції для їхнього національного виробника. А нам нав'язують політику енергозатратність, деіндустріалізація і щоб віддавали дешеву робочу силу. Тому ми проти підвищення цін на газ, для цього немає об'єктивних підстав. Собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень за 1000 кубів. Добавте рентабельність, добавте транспортні витрати. У людини у квартирі вона повинна за газ платити максимум 3-3,5 тисячі. А нам кажуть, треба платити 8, 10, 11, треба платити європейську ціну на газ. Так до європейської ціни на газ не дали європейські зарплати пенсії. І коли вимога Міжнародного валютного фонду і Данилюка, що ціни на газ піднять, а зарплати не піднімають, пенсії не піднімають, то це політика збідніння українців, деіндустріалізації, здорожчання нашої продукції, втрати ринків і, як наслідок, втрати розвитку нашої економіки. Ми пропонуємо іншу політику – збільшення видобутку власного газу, щоб менше купувати імпортного і не тільки газу, вугілля, торфу. Я минулого тижня був на Смолинському торфобрикетному заводі на Чернігівщині. Один завод залишився. В Україні загалом залишилось 6 заводів, а було колись десятки. У нас розвіданих запасів торфу більше 2 мільярдів тонн. Торф – це альтернатива газу, це альтернатива вугіллю, це робочі місця десятки тисяч, і це енергонезалежність. А в нас все це закривається. Чому? Чому купують імпортний газ? Тому що імпортний газ, імпортна труба – це завжди було джерело корупції. На тій газовій трубі мільярдні статки поробили. Офшорні компанії, офшорні рахунки. І минулого року завезли на 3 мільярди доларів імпортного вугілля. А наші шахтарі в Селідово не отримують зарплати по кілька місяців. В Червонограді немає мільярда гривень на інвестпрограму по розвитку об'єднання «Червоноградвугілля». В Нововолинську не можуть знайти мільярди гривень, щоб добудувати шахту і отримувати антрацитову марку вугілля. Тобто мільярди на російське вугілля є, а на те, щоб інвестувати в видобуток українського вугілля і створення робочих місць для торфовидобників, для шахтарів, для енергетиків, для нафтовиків, на це грошей немає. Ми іншу політику пропонуємо. Більше власного газу,
замість субсидій, які фактично консервують бідність і енергозалежність, енергомодернізація, зниження енергозатратності через модернізацію житлово-комунального господарства, лічильники в кожну квартиру, щоб люди не платили за повітря, а тільки реально за те, що споживають. І все це дасть можливість мінімум удвічі знизити вартість тарифів. Коли «Нафтогаз» нам розказує, що треба підняти ціну на газ, для чого? Щоб вони знову собі виписували по 45 мільйонів євро премії, залізши в кишеню кожній людині. Люди останні відривають від дітей, щоб заплатити рахунок за комуналку, щоб вони собі по 45 мільйонів премії виписували євро. Думаю, хай навряд. Попробує заікнутися хто-небудь про підвищення цін на газ.